Не пройшов іспитовий термін і знову спокусився на злочин. За скоєні 5 крадіжок у Дубно та 2 у Радивилові найближчим часом може опинитися за ґратами 27-річний житель Бродівського району. Йому світить від 3 до 6 років позбавлення волі. Поки що суд обрав міру запобіжного заходу у виді домашнього арешту. Два повідомлення про крадіжки майна із будинків із різницею у 3 дні отримали дубенські поліцейські у лютому цього року. Поєднувало ці крадіжки те, що обидва злочини відбувалися в один і той же спосіб, а саме шляхом віджиму пластикових вікон. Із помешкань жителів Рівненщини зникали не лише гроші, але й цінні речі, побудова техніка, велосипеди та інші цінні речі. Оперативники Дубенського відділу поліції встановили особу, причетну до серії крадіжок. На підставі ухвали суду поліцейські провели обшук за місцем проживання зловмисника у Бродівському районі. У нього вилучили телевізори, велосипеди, електроінструменти та побутову техніку. Як з'ясували правоохоронці, усі крадіжки він скоював уночі і діставався додому із поцупленими грішми та майном на електропоїзді. 27-річному чоловікові, який зізнався у скоєнні цих злочинів, повідомлено про підозру. З'ясувалося також, що він раніше судимий за незаконне заволодіння транспортним засобом та майнові злочини. І нині він перебував на іспитовому терміні.